Мексиканський вулкан став причиною закриття шкіл та призупинення роботи міжнародного аеропорту в столиці країни. Клуби диму і попелу піднімаються на висоту півкілометра вже більше тижня. Місцеві скаржаться на якість повітря, фермери хвилюються за врожай, що закидається попелом. Що прогнозує Національна служба цивільної оборони, далі в сюжеті. Клуби диму та попелу й далі вивергає вулкан Попокатепетль, що в Мексиці. Вони підіймаються на висоту півкілометра. Попокатепетль або Ель-Попо, як його називають місцеві жителі, один із найактивніших вулканів країни. Він розташований усього за 70 кілометрів від Мехіко. У столичній агломерації живе понад 20 мільйонів осіб. Вулкан засипає прилеглі міста попелом уже тиждень. Людям важко дихати, доводиться постійно підмітати вулиці. Фермери хвилюються за врожай. Увесь тротуар усипаний вулканічним попелом. У деяких дітей від нього болять очі та горло. Першого дня було особливо важко. Ми ходили по горах попелу. Зараз його вже менше. Національна служба цивільної оборони повідомляє, що попелу у викидах стало менше. Однак поведінка вулкана, як і раніше, непокоїть. Влада закрила школи в 11 містах. Людям рекомендують не наближатися до вулкана ближче, ніж на 12 кілометрів. Оголошено жовтий рівень небезпеки. Раніше міжнародний аеропорт у Мехіко призупинив роботу на 5 годин. Попокатепетль – друга за висотою гора Мексики. Вона здіймається на понад 5400 метрів над рівнем моря. За останні 500 років вулкан вивергався більш як 20 разів. 1947 року він заснув, а 94-го знову активізувався. Сильні виверження тут були з 2000 по 2003 рік і з 2012 по 2016 рік. Тоді десятки тисяч людей мусили евакуюватися.